Слава Богу, дорогі брати і сестри, за час благоприємний, який ми маємо, за те, що Господь пробудив нас від сну, сьогодні гарний такий сонячний день, мир і спокій. В тій місцевості, де ми живемо, ми за все подякуємо Господа і попросимо, щоб Господь благословив нас в продовженні цього служіння, благословив слово, спів, благословив кожного з нас, щоб ми могли відкрити наше серце для того, щоб приймати Його слово. Прочитаю декілька віршиків, 139-й псалом Давида. «Господи, Ти випробував моє серце і знаєш все про мене. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Думки мої здаля Ти розумієш. Чи хожу я, чи відпочиваю, Ти все бачиш. Тобі відомі всі дороги мої. Ти знаєш, що я хочу сказати перед тим, як я скажу слово. Ти йдеш попереду мене, і Ти йдеш слідом за мною, і Ти кладеш Твою руку на голову мою. Як чудово є знати про це, і як тяжко мені збагнути це». Значить, ми стоїмо перед тим, який все знає про нас, який бачить, який чує, який все розуміє. І коли ми стоїмо перед тим, який все знає про нас, ми маємо нагоду викласти перед ним нашу душу, подякувати його і попросити благословіння на це служіння. Давайте встанемо, подякуємо і попросимо благословіння.